буквально за кілька місяців перед початком війни ви нам пояснювали фразу псалма «Уничижитися, яко азм єсть Господь». Ми не знали, що буквально за кілька днів те уничиження ми будемо переживати, як єпископи, як церква, як народ. Тепер час уничиження прийшов для вас. Сьогодні під вашою пастирською опікою ваших співбратів єпископів Словаччини є тисячі українських біженців, які прибули сюди через лихоліття війни в Україні. А їхня мати церква при вашій помочі, при помочі ваших співбратів єпископів завжди готова разом з вами і їм послужити. Жнива великі, робітників мало. Нехай Господь Бог посилає робітників на свої жнив. На многая і благая літа високо преосвященний владико митрополит.